Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас пам'ятна монета – український борщ. Борщ – це страва, яка найповніше передає смак і багатовікову культуру України. Для українців це більше, ніж просто страва. З плином часу український борщ отримав визнання в усьому світі, ставши символом української кухні і втіленням української традиції. Борщ шанують усюди, а рецепти передають з покоління в покоління. У 2022 році ЮНЕСКО внесло український борщ до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини, яка потребує охорони, що покликано поширювати гастрономічні традиції України по всьому світу. На аверсі монети вгорі розміщено напис «Україна», ліворуч від якого малий державний герб України та рік карбування монети – 2023, а праворуч напис номіналу – 10 гривень. У центрі зображено господиню з тарілкою борщу. Поза нею розміщено піч з трипільськими орнаментами, як символ неперервності життя народу, тепла, затишку, добробуту, родинного щастя. Перед господиною на столі розміщені інгредієнти для приготування борщу. На реверсі монети вгорі розміщено стилізовану композицію, що наповнена традиційним українським колоритом та побутом. В центрі зображено тарілку з борщем, наче бурхливе озеро символізує глибину української культури і традиції. Напис «Борщ», наче виконаний сметаною. Літера «Щ» у вигляді тризубу. Монети випускались як в сріблі, так і в нейзельбері. Ось так вони виглядають в порівнянні. Малюнок монет однаковий, відрізняються тільки розміри монет. Срібна трошки більше. І номінал. Срібна монета 10 гривень, звичайна 5 гривень. Вийшла монета 29 вересня. З Нейзельберу випускались в сувенірній упаковці. Тираж монет 75 тисяч. Вартість була 162 гривні. Срібна монета випускалась у футлярі. Тираж такої монети 2,5 тисячі штук. Вартість продажу в інтернет-магазині складала 2043 гривні. Монета вийшла дуже колоритна, радий, що вдалося її придбати. Напишіть в коментарях, чи прийшов вам борщ з інтернет-магазину НБУ, може вдалося придбати в банках дистриб'юторів, буде цікаве ваше враження про неї. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Всім смачного борща!